Питання закупівель продуктів Луцьким комбінатом шкільного та студентського харчування втридорога й досі відкрите. Тож, на засіданні профільної комісії Луцької міської ради, яка відбулася 21 червня, виступив із пропозицією депутат від фракції «Громадянський рух Свідомі» Андрій Лучик, який досліджує цю проблему. Зокрема, він пропонував внести зміни до відповідного статуту, аби комбінат почав закуповувати продукти через платформу «Прозоро». Комбінат шкільного і студентського харчування є комунальним підприємством, яке не бере участі у відкритих торгах. Тобто закуповує, робить свої закупівлі напряму в підрядників, в тих підрядників, яких вона бажає, і за тими цінами, яких вона бажає. Відповідно, тут мною вбачаються зловживання в цьому праві. І відповідно, я пропоную внести зміни до статуту для того, щоб комбінат змушений був закуповлювати, робити свої закупівлі на майданчику «Прозоро». В ході жвавого і палкого обговорення комісія дійшла висновку, що оптимальним варіантом буде зробити відповідний проєкт рішення, а не вносити зміни до статуту роботи підприємства. Якщо буде проєкт рішення, де буде зазначено, що підприємство зобов'язане здійснювати свої закупівлі шляхом використання електронної системи закупівель, це буде нормальний проєкт рішення? Чи треба ще щось там додавати, що вони там є одержувачами бюджетних коштів, там ще там якісь? Просто, що вони зобов'язані, згідно з рішенням Луцької міської ради, вони зобов'язані проводити свої закупівлі через електронну систему закупівель. Всі суб'єкти, які підпорядкувані міської ради, зобов'язані дотримуватися рішень. І не тільки підпорядкування. В свою чергу, очільниця комбінату шкільного та студентського харчування Світлана Шмід від ідеї змінювати формат закупівель була не в захваті. Ми готові прийняти рішення будь-яке, ми будемо працювати. Ми не кажемо, що ми не будемо працювати по рішенню вашого прийняття на Прозоро, але це буде складно. За словами Андрія Лучика, відповідно до аналізу, який зробило саме підприємство, для їх роботи із закупівлями через майданчик Прозоро необхідна чималенька сума коштів. Та це, переконаний він, не є великою проблемою. Згідно з цього аналізу треба 100 тисяч одноразово, плюс два робочих місця, на які треба забезпечити 900 тисяч гривень на рік. Тобто, ну, грубо кажучи, додатково 1 мільйон гривень на рік. Що я можу сказати з приводу цього 1 мільйон гривень на рік? Тільки на м'ясі, на переплаті, на м'ясі і на філе курячому, ця переплата складає 1,5 мільйона. Тобто ми б вже 500 000 зекономили, навіть маючи оці витрати, про які ми говоримо. Натомість Світлана Шмід усе заперечувала. Але от чомусь до суду на депутата за нібито неправдиву інформацію все ж подавати не спішить. Ви кажете неправду. Я кажу правду. Я за свої слова відповідаю. Ви кажете неправду. Я за свої слова відповідаю. Ви кажете неправду. Подавайте на мене до суду. Ви подали до мене до суду чи ні? Чи поданий позов від комбінату до Лучика Андрія Олеговича, депутата Луцької міської ради, за те, що він каже неправду? Так чи ні? Так чи ні? Комбінату завдано. Так чи ні? Подав? До слова, як ми уже розповідали у наших матеріалах, на структуру відкрили кримінальне провадження за фактом завищених цін на продукти. Тож, правоохоронні органи будуть з'ясовувати, на чиєму боці правда. Тим часом, за підсумками роботи комісії, на Світлану Шмід чекає детальний звіт. Її зобов'язали вже на наступне засідання профільної комісії, яке відбудеться у липні, підготувати інформацію у подробицях, скільки ж на які закупівлі комбінат шкільного харчування витрачає грошей.